Обрали головуючого та секретаря засідання, згодом приступили до вирішення нагальних питань. Їх на порядку денному 7. Висунули делегатів для участі у роботі 22-го з'їзду політичної партії, що відбудеться 21 січня у Києві. Про важливість події розказав нардеп Василь Мельченко, котрий є членом президії політичної ради партії. Історичне для нашої команди, для партії рішення про висування кандидатури Олега Ляшка на посаду, на пост президента України. Я впевнений, що ми донесемо наші програмні речі, ідеї. Делеговані представники організації кажуть, з нетерпінням чекають з'їзду, адже окрім робочих питань планують донести до лідера Олега Ляшка і ті проблемні питання, з якими чи не щодня до них звертаються закарпатці. Дуже багато звертаються по хворобах, по субсидіях, да, незаконні по землях, незаконні привласнення земель, і по різних питаннях. Вчителі, лікарі по закриттю лікарень, бібліотек, фабів. Дуже хочеться змінити цей весь бардак, який у нас є в державі, в районах, в областях. Наголосив на важливості обрати для обласного осередку і достойного лідера організації. Присутні на засіданні висунули на цю посаду єдиного кандидата – Володимира Шубця, голову міського осередку Мукачева. Той під час особистого представлення наголосив, планує налагодити роботу злагоджену командну. Я вважаю, що будь-який керівник успішний тільки тоді, коли в нього є команда. Я вважаю, що чим більше сильних людей в команді, це говорить про силу керівника. Тому що той керівник, який боїться цільних постатів біля себе, означає, що він слабка людина. Після цього відбулось голосування. Хто за? Врахуйте, хтось, можливо, проти. Проти? Проти, утримались. Утримались. Рішення винесено. Рішення прийнято одноголосно. Головою закарпатського осередку парторганізації радикальної партії Олега Ляшка став Володимир Шубець. Головою обласної організації це достойна людина. На рахунок людей, які сьогодні зібралися, на рахунок команди загальної, ну, можу сказати тільки одне, що це я вважаю, що це буде сама одна з найуспішніших команд Закарпатської області. Члени організації кажуть, вже проробили чималу роботу. Щодня спілкуються з жителями області, які звертаються зі своїми проблемами. Планують продовжити плідну працю і надалі. А присутній на заході народний депутат каже, команда Ляшка в Закарпатті гідна, тож вірять у результат. Представники радикальної партії мають знаходитися там, де приймаються важливі рішення життєдіяльності кожної української громади. Чого я нам всім і бажаю в наступному році і через рік. Велика в нас з вами робота, але це, повірте, і велика мета, тому що ми з вами ростемо. Команда радикальної партії молода і бачу я перед собою цікаві, ну скажу так, очі. Проголосували й за заступників організації, обрали склад бюро Закарпатської обласної організації, обговорили робочі моменти, також пріоритетні напрямки, які ставлять собі за мету у роботі. Єдина мета – це покращення добробуту наших людей, кожного українця, кожного мешканця області, міст, селищ, районів.